Отже, 12 в Україні – це час новин. І далі проаналізуємо першу половину четверга. Сполучені Штати попередили про ризик високий ризик ударів обстрілів України напередодні Дня Незалежності. Такі ж повідомлення посольство США оголошувало і попередніми роками. Попередження опублікували на сайті амбасади. Дипломати звернулися насамперед до своїх громадян в Україні. Порадили бути обачними. Загроза російських ракетних та дронових ударів істотна. Надали рекомендації на випадок надзвичайних ситуацій, стежити за сигналами повітряної тривоги, дотримуватися вказівок від офіційних представників влади і вивчати місця розташування укриттів. Російський військовий аеродром у Маринівці у вогні. Там палає і вибухає ще відночі. Російська місцева влада знову відбріхується, мовляв, у Волгоградській області знищили більшу частину дронів. Одначе не додають, що там ж досі вибухає, горить і димить. Що було на військовому аеродромі у Маринівці і що може так потужно палати, розповість Олена Рибінська. Це хлопок зараз був? Давній і забутий хлопок. Він же, так звана бавовна на Росії, знову розквітла. У ніч проти четверга у Волгоградській області поблизу Маринівки вибухати почав військовий аеродром. Про це люб'язно сповістили і виклали низку відео в мережу самі місцеві. Ух ти, ні собі! Тамтешній губернатор заявив, знищили більшу частину дронів. Вочевидь, тоді саме менша частина завдала таки дошкульних ударів. Але про це на Росії ані пари з вуст. Ба! Мама дорога! Фахівці кажуть, поки невідомо, що ж таки детонує і палає на аеродромі терористів поблизу Маринівки. Але тенденція останніх днів та нальоти дронів на російські аеродроми дають надію на знищення чергових пташок. Ми бачимо багато ударів. Так само зараз дуже складно проаналізувати, бо чекають там супутникові знімки всі. Зараз буде випливати все більше і більше, тому що там будуть з'являтися чіткіші кадри. Поки що є там певні, не знаю, інсайди, інформація від тих структур, зокрема від головного управління розвідки, про те, що там нанеслися якісь ураження по якійсь техніці, там в одному, на одному аеродромі там вже і ІЛ фігурував, тобто знову ж таки це все будуть аналізуватися супутникові знімки. На військовому аеродромі у Волгоградській області базуються російські літаки-розвідники Су-24МР і бомбардувальники Су-24М. Саме ці літаки окупанти використовують для бомбування українських територій. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Частина російських військ майже в оточенні. Так, становище окупантів на березі річки Сейм прокоментував Андрій Коловенко, керівник Центру протидії дезінформації. Збройні сили наближаються до закриття кільця оточення. Останній сухопутній рубіж – це селище Красно-Октябрське. Контроль над ним відріже від Росії Глушківський район Курщини. Вийти з оточення росіяни можуть лише через понтонні переправи або ж уплав. Напередодні низка джерел повідомляли, що селище перейшло під контроль Сил оборони України. Посилалися на дані порталу Deep State. Його засновник Роман Погорілий порадив не квапитися з висновками. Оперативна ситуація в Курській області потребує тиші. Операція в Курській області триває, збройні сили виконують бойову роботу і поповнюють обмінний фонд. Україна продовжує контролювати ці території, про це повідомив президент Володимир Зеленський. Фронт, наші позиції, передусім це Покровський напрямок, наша Донеччина. Ми розуміємо кроки ворога і посилюємось. Проведено перевірку щодо забезпечення снарядами. Дуже важливо, щоб партнери реально виконували зобов'язання по кожному пакету, по всім нашим домовленостям. Це фундаментально для оборони. Наша операція в Курській області триває, наша бойова робота, робляться кроки. Контролюємо визначені райони і дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду. Про здобутки України і поразки Росії в Курській області пишуть західні джерела. Британська розвідка в щоденному звіті повідомила про дефіцит кадрів в російській армії. Висновок зробили з повідомлень одного з російських видань, що на Курську оборону області перекинули повітряно-космічні війська.
Якщо вузькопрофільних військових стягують виконувати функції піхоти, це свідчить про постійний дефіцит кадрів. Такий висновок робить британська розвідка. І це ускладнює росіянам завдання повернути свої території, які контролює Україна. Наші війська продовжують досягати успіху на Курщині. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Збройні сили України нищать мости і обладнання через річку Сейм. Сили оборони України знищили ворожий склад боєприпасів на Кінбурзькій косі у Чорному морі. Військово-морські сили оприлюднили відеоураження з використанням безпілотника. Два ворожих безпілотники цієї ночі збили повітряні сили, стільки ж шахедів пали самі. Загалом Росія запускала по Україні 10 ударних дронів з Курської області. Більшістю безпілотників ворог атакував позиції українських військових на Харківщині. Випустив у небо противники протирадіолокаційні ракети Х-31П і балістичні «Іскандер-М» із загарбаного Криму та Білгородської області. Проте більшість своїх цілей не досягла. Минулося без жертв і серйозних руйнувань. Понад 130 бойових зіткнень із ворогом відбулися за минулу добу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський, звітує Генеральний штаб. Там ворожа армія здійснила понад півсотні штурмів за добу. Найбільше атак сконцентрували поблизу Новогродівки та Михайлівки. Майже 20 разів загарбники атакували на Лиманському напрямку. На Курахівському відтинку сили оборони відбили 16 атак. За підтримки авіації ворог атакував Торецький напрямок неподалік Північного, Залізного та самого Торецька. Сили оборони України завдали 17 ударів по місцях зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Збройні сили України вивели з строю понад 600 тисяч російських армійців. Про втрати ворога повідомляє Генеральний штаб. Лише минулої доби наші воїни відмінусували більше як 1000 загарбників. Силам оборони вдалося спопелити 7 російських танків і аж 25 бойових броньованих машин. Не дорахувалися окупанти також 46 артилерійських систем. Не злетять у небо близько сотні безпілотників. Ще одна ворожа ракета не досягла своєї цілі. Менше противника й в автопарку, мінус майже 60 автівок і цистерн. Також відмінусували і 17 одиниць спеціальної техніки. На Сумщині 6 людей поранені через російські обстріли, повідомила Національна поліція. Минулої доби ворог завдав 320 ударів. Понад 50 населених пунктів були під постійними обстрілами. Через атаки знищені приватні будинки, пошкоджений багатоквартирний будинок, 25 приватних домоволодінь, підприємства, об'єкт цивільної інфраструктури, 7 легкових автомобілів і газопровід. На Харківщині через російські атаки постраждали 3 людей. Як інформує військова адміністрація, росіяни обстрілювали приватні будинки і об'єкти соціальної інфраструктури. У Куп'янському районі горіли будівлі селищної ради і аграрного ліцею. 2 людини загинули, ще 18 поранені через російські атаки по Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Херсон частково залишився без світла через ворожу атаку на об'єкти критичної інфраструктури. Окупанти цілили в лікарню, школу, церкви та адмінбудівлі. Зруйнували 7 багатоповерхівок і майже 40 приватних будинків. Про це повідомила обласна військова адміністрація. 3 обстріли за ніч пережила Нікопольщина. Ворог гатив по району важкою артилерією. Про це повідомив голова ОВАМП Сергій Лисак. Через удар у місті пошкоджена інфраструктура, 2 приватних будинки, господарські споруди. Зачепило лінію світла, минулося без жертв і постраждалих. Справу Святоші закрили. Рішення ухвалив Шевченківський райсуд Києва. Прокурор відмовився від обвинувачень у справі проти українського військовослужбовця Юрія Горовця. Його підозрюють у нападі на журналіста проросійського телеканалу «Наш». Потерпілий таке рішення прокурора підтримав. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці волонтерка Оксана Корчинська. За версією слідства, в лютому 2021 року під час акції протесту під проросійським телеканалом «Наш», який належав екснардепу, зраднику Євгену Мураєву, Юрій Горовець напав на працівника цього ж каналу. Через 6 місяців після сутичок Горовцю повідомили про підозру. Слідство ідентифікувало відео, на якому начебто він за спини вирвав мікрофона у потерпілого. У липні 21-го суд призначив підозрюваному 2 місяці запобіжного заходу. У вересні того ж року на засіданні Юрій Горовець заявив, що хоча і був на акції, проте Олексія Пальчунова, тобто потерпілого, не чіпав. Справа тривала понад 3 роки, 2 з яких після смерті підозрюваного.
Юрій Горовець із позивним «Святоша» був громадським активістом, військовослужбовцем і захищав Україну від 2014 року. Загинув на Різдво 25 грудня 2022 року. Тоді він разом із трьома побратимами батальйону «Братство» виконував бойові завдання на території Брянської області Росії. Повернути тіла героїв та попрощатися з воїнами-добровольцями вдалося лише за кілька місяців, 7 березня. Ще один населений пункт у Курській області Росії перейшов під контроль Збройних сил. Обмінний фонд поповнився новими полоненими. Про це доповів головнокомандувач Збройними силами Олександр Сирський під час наради з президентом. Володимир Зеленський приїхав на прикордоння Сумщини, провів нараду також із начальником військової адміністрації. Там повідомили, що після успіхів України в Курській області ворожих обстрілів зі ствольної зброї поменшало. Це вплинуло і на зменшення кількості жертв серед цивільного населення. Головком Олександр Сирський також доповів про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках на Донеччині. Прем'єр-міністр Індії розпочав дводенний візит до Польщі, звідки згодом поїде до України. На литовищі у Варшаві Нарендру Моді зустрів заступник міністра закордонних справ Польщі. Перша частина візиту символічна. Прем'єр-міністр відвідав меморіали. На вулицях Варшави Нарендру Моді вітала індійська діаспора. Далі запланували перемовини на найвищому рівні. Нарендра Моді проведе зустрічі з колегою Дональдом Туском і президентом Польщі Анджеєм Дудою. Це перший візит індійського прем'єра до Європи майже за півстоліття. Вже у п'ятницю Нарендра Моді поїде до Києва. Рейтинг Камали Гарріс під загрозою. Незалежний кандидат Роберт Кеннеді молодший може вийти з перегонів і підтримати Дональда Трампа. Його кампанія завмерла. Головна причина – бракує грошей. Політикам, які називають себе незалежними, доволі складно завоювати прихильність жертводавців. Не рятує навіть відносно високий рівень рейтинг. За різними опитуваннями, Роберт Кеннеді набирає від 8 до 17% підтримки виборців. Це найвищі показники для незалежних висуванців від початку 90-х. Політик намагається вийти з гонки без тяжких втрат, прагне отримати посаду у майбутній президентській адміністрації, і йому відверто байдуже, хто прийде до влади, пише The Washington Post. Спочатку політик звернувся до Камали Гарріс, однак від демократів дістав холодного прийому. Зараз проводить і наводить мости з Дональдом Трампом. Він назвав Кеннеді, цитата, «чудовою людиною». Запевнив, що був би вдячний за його підтримку. Вихід Кеннеді став би для Трампа рятувальним жилетом. Рейтинг екс-президента просів. Оперуватиме поранених захисників. До Львова прибув провідний ізраїльський хірург-офтальмолог, щоб безоплатно допомогти пацієнтам з хворобами очей. Оперуватиме як військових, так і цивільних. А також передаватиме унікальний досвід українським колегам. Більше про шляхетну місію іноземного медика в сюжеті Анастасії Ярмоловської. 43-річний Сергій Коска родом з Волині. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист держави. У березні під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку наступив на міну. Через сильні уламкові поранення втратив ногу та ліве око. У ліву сторону повністю ноги, руки, ще я їду ока, знову пішов. Ну, шок був, звісно, шок великий. Зараз я не розумію, що робиться. Одним оком бачив, одним мить. Я не знав, що на що око. Нещодавно захисника прооперували, щоб надалі встановити очний протез. Нині чоловік прийшов на повторний огляд лікарів. Взяли п'ять вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки. Око є закрите, зшите, щоб на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез. Допомогти військовому та підготувати його до протезування ока зголосився провідний ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер. Фахівець із 25-річним досвідом приїхав до України, щоб безоплатно оперувати пацієнтів із хворобами очей. Для мене було дуже важливо приїхати, бо я відчуваю, що Ізраїль зараз потерпає від тих самих проблем. Це честь для мене допомогти тим, чим можу. У нас також є багато поранених. Моя
основна задача – поставити їх на шлях повернення до нормального життя. Серед пацієнтів ізраїльського медика – цивільні з естетичними проблемами та військові, які зазнали поранень. Під час місії хірург планує провести до 20 операцій. Своїм досвідом ділиться з українськими колегами. Він є лікар-протезист. Він первинно вчився колись на протезиста, тобто на техніка. Він розвинувся і став професійним не тільки лікаром-хірургом, але й техніком, який розуміє технічно, як, що потрібно для того, щоб зробити протез. Він технічно наших хлопців вчить, як з пластику, силікону і інших розхідних матеріалів ці протези створювати. Йоа Вардізер каже, хто зараз не потрапить до нього на прийом, зможе звернутися у грудні. Адже лікар уже планує наступні поїздки в Україну. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Залізні яйця. Спортивний фестиваль під такою назвою провели у Козині на Київщині. Цивільні ветерани грали у футбол, стріляли з лука і змагалися у плаванні. Головна мета змагань – зібрати гроші на протез воїну Збройних сил, котрий хоче знову повернутися на фронт. Як тривала спортивна битва, бачив Олександр Карамушка. Марш-китки, футбол, волейбол, стрільба та навіть плавання. Посеред цієї живописної краси в Київській області влаштували імпровізовані Олімпійські ігри заради однієї мети – зібрати кошти на протез для військового. Валерій із позивним «Дальнобой» був старшим оператором протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Воював на Київщині, боронив Бахмут та визволяв Харківщину. В бою втратив ногу. Потім знову Бахмут. І отримав я поранення вже перед Бахмутом, якщо так вважати, що Кліщіївка. Івановка, Кліщіївка, от між цими двома селами, де були такі жорсткі бої. Це сталося торік у листопаді. Попри тяжке поранення, Валерій хоче повернутися на фронт. Мріє про спортивний протез. Щоб міг пробігти 200, 300, 500 метрів кілометр, але щоб я міг управляти ще автомобілем. Я, в принципі, на цьому управляю дуже хорошо. Я вже пробую, я дуже управляю хорошо автомобілем. Я вже розумію, що в окопі мені буде дуже тяжко, але вивезти свого побратима з бойового чи БК завести на бойове, чи пораненого вивезти оттуда. Я вам скажу, що зараз теж, як називається цей фестиваль, там теж треба зараз мати залізні яйця. Iron X. Саме таку назву мають ці спортивні змагання. Валерій Дич і досі не може повірити, що заради одного нього організовують свої рідні міні-олімпійські ігри. Змагання відбуваються у 8 видах спорту. Проте без призів та переможців. Одне зі змагань – подолати кілометр у воді. Учасники військові з фронтовими травмами. Першим приплив Євген із позивним «Черешня». Він займався легкою атлетикою, завжди мав хорошу фізичну форму. Проте війна змінила все. Отримав осколкове поранення, прилетів осколок в бок і зупинився в хребті. Тобто в мене наразі зараз немає дужки хребта третьої, коротше, добиті остисті крильця з правої сторони. Євген понад рік проходить реабілітацію. Йому зробили не одну операцію. Лівою ногою взагалі не міг поворухнути. У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни завдяки плаванню частково відновилась рухомість ніг. Тепер цей вид спорту став частиною його життя. В кінці листопада минулого року тільки вперше в житті показали, як правильно дихати, як правильно гребти руками в воді. Тобто, ну, я виріс на морі. Тобто, що таке вода, я знаю, можу тримати на воді в будь-якому положенні. А от саме професійно мені показали саме в кінці листопада минулого року. Потрапив до збірної України Invictus Games. Плавав у Лас-Вегасі на змаганнях військових повітряних сил США. Звідти привіз 3 золота, срібло і 2 бронзи. На цьому фестивалі проплив удвічі більше за суперників – 2 кілометри. Запоріжжя! Запорожжя! Земляк, Мелітополь!
Був на фестивалі і незвичний вид спорту – петанк. Завдання не з легких. Металеві кулі треба кинути якомога ближче до маленької дерев'яної або пластикової кулі. Ну от, наприклад, я кидаю, Володя кидає, і чия кулька буде ближче. От, наприклад, в даний момент моя кулька ближче. Значить, я переміг. Але Володя може вибити мою кулю. Тут присутня тактика, стратегія, чому і для військових ми зараз як федерація впроваджуємо, тому що тут не тільки просто шпрулюють кульку, да? Як кажуть, петанк танк, а ще й думати, як кинути, з якою траєкторією. Захопився цією грою Володимир Понтус. Для нього найголовніше – стати на ноги. Володимир уже півроку прикутий до крісла колісного. Зазнав поранення на харківському напрямку. Мінно-вибухова рана, многочисленні осколки по ногам. Щось достали, щось залишилось. Тобто дуже багато. Близько 60 осколків пройшло. Дякувати врятували, дякувати лікарям. До повної реабілітації ще треба почекати. Володимир каже, саме спорт дає надію на повне одужання, як і десяткам інших учасників фестивалю. Людина, яка лежала горизонтально, встає, важко поновитися. І оці перші кроки, насправді, це як фізкультура іде. Ми не говоримо, що це спорт вищих досягнень, ну, як роблять ці олімпійці, паралімпійці. Це рекорд кожної пораненої людини. Вадим Свириденко також був учасником фестивалю. Він у боях на Сході ще за часів АТО втратив кисті та стопи. Проте власним прикладом показав, як можна відновитися та жити після таких травм. Цього разу Вадим здійснив марш-кидок на різні дистанції – 7,18 та 35 кілометрів. Він ще й один із співорганізаторів цих змагань. Хоче наблизити мрію дальнобоя – повернутися на фронт. Це спортивний протез. У нас держава забезпечує, але через рік. Але ми бачимо, що хлопець мотивований, він хоче повернутися на війну, тому ми однозначно хочемо цей термін скоротити. Щоб Валерій Дич його отримав, треба зібрати 450 тисяч гривень. А це збір для мене. Я дуже дякую, хто організував цей заказ. Я просто простий і проста людина. Я не думав, що це воно все так може організуватися, що це буде. В мене просто велике бажання вернутися назад до хлопців. Допомогти військовому зібрати кошти на спортивний протез можна, скориставшись QR-кодом на екрані. Олександр Карамушка, Ігор Костюк, 5 канал. Смаколики з печі, свіжа городина та садовина з власних полів. Газди однієї з громад та Харківщини допомагають готувати для військових. Їх об'єднав тамтешній фермер. 2 роки тому він почав спілкуватися і опікуватися одним із підрозділів. Тепер відвантажують тонни продуктів для бійців, які воюють на харківському напрямку. Хлопці, це пиріжки. Дякуємо. Так, і це ще пиріжки. Тут ще одні. А ще вареники з капустою та картоплею, солоні огірочки, запашні помідори. Усе домашнє вирушить в окопи до військових. Дівчата все там основне підготовлюють з вечора, а тоді ми узнаємо, скільки до нас приїдуть, і вони тоді стають з утра, я це все ваяю, щоб воно було гаряче. Цю посилку зібрали жителі нової парафіївки, що на Харківщині. На початку війни з села до війська пішло півсотні чоловіків, тож не допомагати тут не можуть. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб не тільки наші хлопці там були, а ми були якась та підтримка в тилу, на яку вони опираються, де вони розуміють, що вони потрібні людям, що люди за них переживають. 8 годин роботи в 4 та 400 пиріжків готові. Поки діти ще не навчаються в садочку, його працівники печуть для фронту. Продукти з власних комор приносять місцеві. Начинку зробили, замісили, попекли, пожарили все, поприбирали і відправляємо захисникам. А це вже Вовківка, на подвір'ї голови ради турків Мисхетинців, 1,5 тонни продукції. Усе вирощене членами громади. Перець синенький, картошка тут в машині є. Це все привезли громади. Кавуни теж. Хлопцям зараз це дуже потрібно, щоб кавуни покупали.
і разом до перемоги. Цьогоріч, каже Ширін Халілов, через погоду ледь не втратили врожаю. Та попри складнощі, жоден зі членів громади не відмовив у допомозі військовим. Буває так, що на цей раз одна частина дає, потім друга, ну щоб усім накладно не було. Жителів з понад десятка сіл Кагучівської громади для допомоги бійцям об'єднав місцевий фермер. Сергій Гербич упевнений, для перемоги потрібен міцний тил. Ніхто не думав, що от наша війна набере такий виток в історії. Всі чогось розчитували, що українці такі, раз, і все, і ми зараз їх швидко переможемо. Та-да, ми доб'ємо вас у Москві. Спочатку разом із рідними возив продукти одному з харківських підрозділів. Згодом залучив місцеві громади та фермерів. Олена Бажан, одна з них, має особистий стимул для допомоги. У мене брат воював і десь безвісті пропав. Уже 2 роки немає, не чути. Ні живих, ні мертвих, ніяких. Пропавший безвісті вважається. Зараз селяни та фермери Кагичівської громади годують підрозділи на харківському напрямку. Буває, доставляють смаколики просто на позиції бійця. Не завжди встигає логістика. І тоді волонтери і громади допомагають продуктами харчування військовим. Домашня їжа – це небайдужість, це увага людей, це покращення. Коли людина сита, воно і настрій інший, і самопочуття інше. І автомат добре тримається? Звичайно. І ніби вдома, де? І ніби вдома побував, так. За 2 роки лише продуктів селяни зібрали та відправили понад 80 тонн. Ця передача поїде до Золочівського напрямку. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал. Дивіться вже наступний випуск о 13:00, не пропустіть.